Всіх вітаю. Сказати добрий день, якщо чесно, язик не повертається, тому що і ранок розпочався геть недобре для всієї України, і особливо для Києва. Але і цю біду ми здолаємо, і цю біду ми переживемо. Все буде обов'язково добре. Я щойно включився в засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Вони сьогодні зранку засідають із приводу російської агресії проти України, із приводу інших питань. І мене запросили приєднатися до них, щоб поінформувати про останні наші події, оновити наші потреби, наші прохання, що я негайно і зробив. Але нова тривога загнала мене у це бомбосховище. Тому вже звідси я включався і, напевно, став першим міністром закордонних справ в історії, який включився на засідання Ради міністрів ЄС з бомбосховища. Але така реальність. Утім, були проблеми технічні, російське бомбардування намагалося зірвати нам зв'язок, технічні були проблеми, але все одно я включився, ми поспілкувалися. І це ще одне свідчення того, що насправді всі перешкоди ми подолаємо і разом з нашими партнерами знайдемо рішення для всіх проблем. Насамперед, сьогодні я, по-перше, чітко розказав, як все було зранку. Я, як і ви, це все чув, пережив. Буквально недалеко від мого будинку, де я проживаю, пролітав один з дронів. Собака запанікувала, ще потім відхожували собаку від стресу, повертали його до нормального життя, бо дуже сильно вибухи стресанули його. Але головне, ми дуже чітко, я зараз дуже чітко пояснив своїм колегам, що дивіться, це ж не просто атака на українську енергетичну інфраструктуру, це атаки і на вашу енергетичну безпеку. Тому що через те, що Росія руйнує нашу енергосистему, ми не можемо експортувати електроенергію до Європейського Союзу і допомагати вам переживати енергетичну кризу. Це дуже важливо, щоб партнери розуміли, що йдеться не лише про атаку на нас, але і на них, на кожне європейське домогосподарство. Друга тема, безумовно, був Іран. І я сьогодні вперше в історії українського іранських відносин, закликав застосувати санкції проти Ірану. Що називається, терпець урвався. Ми слухали дуже довго різні пояснення, різні аргументи, але правду не сховаєш, і ця правда сьогодні прилетіла в будинки міста Києва. Тому час застосувати санкції проти Ірану за постачання зброї Російської Федерації настав. Це має бути у разі застосування, ці санкції мають стати також сигналом для інших країн, до яких зараз Росія звертається по військову допомогу, а ми знаємо, що вона це робить. Що будь-хто, хто наважиться допомогти Росії, має одразу постраждати і відчути ціну від цього. Третя тема – це, безумовно, були санкції проти Росії. Ми ухвалили разом з партнерами, по суті, 8-й санкційний пакет ЄС. Тепер починається робота над 9-м пакетом ЄС. І я був дуже відвертий. Я, по-перше, дуже конкретно назвав, що Україна очікує в цьому 9-му санкційному пакеті. Це в тому числі і відключення нових російських банків від SWIFT. Я взагалі не розумію, чому вони припинили це робити, які перешкоди. Немає раціональних пояснень цьому. Точніше, є, але ми про них знаємо, але вони є недостатніми. Але найголовніше, що стосується санкцій. Да, ми знаємо, що деякі країни почали говорити про втому від санкцій. І сьогодні я сказав своїм європейським колегам дуже прості слова. Що ні українці, ні громадяни Європейського Союзу не можуть собі дозволити втому. Як ми
не можемо втомитися боротися за нашу державу, за європейську безпеку і процвітання, так само вони не можуть втомитися застосовувати санкції. Це просто кожен має робити свою частину роботи на перемогу над російським агресором. Кожен. І якщо ми не втомилися воювати, не втомлюємося воювати, то вони не повинні втомлюватися застосовувати санкції. Ну і наостанок, після повітряної атаки на Україну 10 жовтня, ви чули президента, ви знаєте про те, яку роботу розгорнула українська дипломатія, щоб отримати більше зброї, для більше протиповітряної зброї для України. Відбувся Рамштайн, вже є конкретні новини від конкретних країн, конкретні зобов'язання, передача нам систем протиповітряних. І безумовно, що сьогодні теж я про це говорив зі своїми колегами. В сухому залишку. Тримайтеся, ніщо нас не зупинить. Будуть тривоги, будемо працювати з підвалів, буде холодно, будемо одягати теплий одяг, не буде світла, будемо працювати при свічках, але все буде добре, тому що ми непереможні. Тримайтеся і всім спокійної решти дня.